30 років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Ми стали вільною та незалежною країною. Хоча пройшло відносно небагато років, у нас було багато звершень та падінь. Проте ми вистояли. Цьогоріч Україні виповнюється 30 років. Цей ювілей святкуватимуть у всіх куточках нашої країни. Наша батьківщина відносно молода. Але за ці роки сталося багато подій, що щасливили та навпаки загартували. За три десятки років ми витримали дві революції, початок війни на Сході та пандемію коронавірусу. Були й роки звершень, дві перемоги на Євробаченні, чемпіонство українських спортсменів та багато іншого. Та який з років мукачівці запам'ятали найкраще? З самого початку я радий, що ми не знаємо. Мені вже багато років, я вже 83 роки, і дуже радий, що я хоч на старість трохи незалежний. Напевно, цей рік. Цей і той рік найбільше запам'яталося із-за ковіда, бо в людей плани попортилися, так що... В принципі, рік як рік. Нормальний. Головне, було би здоров'я, друге, все буде нормально. День звернувся найбільше тоді, коли стала незалежна Україна. Коли проголосували, Верховна Рада проголосувала за незалежну нашу самостійну Україну. Ну, коли була Революція Гідності, дуже багато людей, на жаль, померло, але... Ми цього добилися. Дехто з мукачівців пам'ятають роки становлення України як самостійної держави. Розповіли, як відчули ці зміни на собі. Інші ж народилися у вільній державі та розповіли, чи подобається їм жити в Україні. Закарпатці також відзначатимуть це важливе для країни свято. Кожен по-різному. Святкувати, звісно, будемо, як же. А як? Ну, як я можу святкувати? Я одна живу. Я вдова. Ну, як я можу святкувати? Я просто посмотрю по телевізору і порадуюсь, як святкують молодь. Це ваш праздник. Твердо, дуже співати жінка піде, я з нею. І після підемо відмічати, як положено українцям. Будемо. Як? Вдома шашлички спечемо, підемо на пиво. За ці роки державності українська нація прагнула до миру та самостійності. Якщо незалежності вдалося домогтися, то миру, на жаль, наразі в нашій батьківщині немає. Я вважаю до миру, бо якщо буде мир, буде все добре. Мир і тільки мир. І добро, щоб з заходу до сходу, з півночі на південь всі люди були єдині. Щоб не було мовного бар'єру, ну, ми взагалі розмовляємо на російській мові, але... Поважаємо ваше місто, тому намагаємось розмовляти українською. Ну, це повага. Тож нам, в свою чергу, потрібно цінувати незалежність, за яку боролись потом та кров'ю. Кожне покоління зробило свій особливий внесок у нашу суверенну та вільну державу. Ми зробили 30 вагомих кроків до кращого життя. Тому цінуємо все те, що маємо, та прагнемо до кращого.